селі Липецьке гучно, весело та масово. Так проводять свої вихідні маленькі липечани разом із клубом вихідного дня та центром «Спорт для всіх». Цей вечір на дітей чекали різноманітні розваги, конкурси. Всі бажаючі мали змогу зробити безкоштовне тимчасове татуювання. Також працював і дитячий автопарк. Клуб вихідного дня свої межі більш широкі робить. Ми сьогодні працюємо в селі Липецьке біля будинку культури. Це така вже добра, гарна традиція. Збираються дітки. До нас сьогодні приєднався клуб, спортивний клуб «Спорт для всіх». Це дуже добре, що ми такі об'єднали наші заходи. Ще хочу додати, що поступово погода нам дає більше працювати, тож вже запускається кінотеатр під відкритим небом. І хочу так, щоб всі трошки зраділи, тому що розпочинаємо ми саме з села Липецького. В суботу вже тут буде перший показ. Сподіваємося, що ми вже і в місті, в Подільську теж запускаємо цей кінотеатр. Сьогодні дітей будуть очікувати нові фільми. Там буде і для дорослих, і для дітей. Тож приєднуйтесь до нас, будьте з нами, святкуйте з нами і залишайтеся все літо. Вечір видався не тільки веселим, а й спортивним. Центр «Спорт для всіх» підготував цікаві спортивні естафети та футбольні змагання. Сьогодні Центр «Спорт для всіх» приїхав в село Липецьке з фізкультурно-оздоровительним мероприятием «Клуб вихідного дня». Ми сьогодні зібрали дівчонок, мальчишек, ребят всіх, поіграли немножко з ними, зі старшими в футбол, з малышами і постарше дітками, провели фізкультурно-оздоровительні веселі естафетки. Так як стало жарко, немножко предложили їм перейти в тенюк, щоб провести міні-кросфіт, попрыгать на скакалочки. Также хочу всем напомнить и не забывайте о том, что сейчас лето, погода хорошая. Выходите на наши спортивные площадки нашего города. Мы очень часто бываем в разных микрорайонах города. Следите за нашими анонсами на нашей страничке в Facebook и Instagram «Подольский спортсмен». А для дорослих це була неабияка насолода бачити своїх дітей по-справжньому щасливими. Скажіть, будь ласка, як вам сьогодні організація свята? Ой, очень класно, очень красиво. Дітки, вижу, ради. Прекрасно просто. Вам подобається. І погода дозволяє сьогодні, да. Староста сіл Липецька Олександрівка та Казбеки Вікторія Лазаренко зазначає, що мешканці сіл дуже задоволені такими вже традиційними, цікавими літніми розвагами для малюків. Так, ми дійсно задоволені роботою Центру «Спорт для всіх» та роботою відділу культури, тому що вони приїжджають, влаштовують нашим дітям свято. На наших дітей є змога вийти погуляти, відпочити, гарно провести время. Ми задоволені і вдячні за проведену та організовану роботу. Наприкінці заходу усі учасники отримали смачне морозиво. Чи сподобалось тобі сьогоднішнє свято, організовано клубом вихідного дня та Центром «Спорт для всіх»? Мені дуже сподобалось те, що все зробила. Ось я ніколи не робила собі тату, а вже зробила. Так? І на обличчі, так ти зробила? Це що в тебе там? Кобра. Кобра. А скажи, будь ласка, а приймала участь у змаганнях? Так, буває таке. Буває. Приймала, так, сьогодні? Так. Гарно. Подобається, так? Так. А що найбільше тобі сподобалось? Квадроцикл. Квадроцикл.